Чи надходять до вас повідомлення від жителів поки що окупованого Лівобережжя про те, що наші збройні сили таки працюють і вони вбачають втрати чи то серед техніки, чи то серед особового складу на лівому березі? Звичайно, інформація надходить от від місцевих мешканців. Важко говорити там про те, що бачили прямо своїми очима, тому що зараз дуже окупанти щільно і пильно дивляться за нашими мешканцями окупованої території, але в населених пунктах, де розташовані так звані госпіталі, той же самий, наприклад, Каланчак, часто повідомляють, дуже часто, про велику кількість поранених, от яких привозять саме в ці шпиталі, які стали військовими, і багато інформації саме про пересування швидких, які привозять поранених, ну і, звичайно, чути вибухи. Нещодавно повідомлялась інформацію, вона поки що не офіційна, я так розумію, про вибухи в Скадовську. А у зв'язку з цими випадками, чи посилили окупанти якісь заходи, спрямовані на перевірку місцевого населення, чи стали частіше ходити по домівках, шукати, так би мовити, навідників? Та посилювати вже немає куди. На окупованих територіях відбувається суцільний терор. От людей депортують, людей забирають в ув'язниці, людей катують, калічать і вбивають. Цей процес відбувається з перших тижнів війни, з перших тижнів окупації. В якийсь період, звичайно, він посилився, мабуть, там з літа 22-го року, і по цей час фактично окупанти держать в суцільному терорі мирне населення на окупованих територіях. За добу є інформація, ворог 90 разів атакував Херсонщину, поранено 6 людей. Цей терор не припиняється щоденно. Я так розумію, що те, що наші сили оборони працюють і зачищають, бодай певну частину лівого берега, це не звільняє правобережжя від щоденних обстрілів. Звичайно, поки що ні, тому що все угрупування велике, яке знаходилось на правобережжі, воно перемостилося на лівий берег. За річкою Дніпро була організована лінія оборони, багато вогневих точок, з яких окупанти ведуть обстріл правобережжя, зокрема і міста Херсона. От вони постійно переміщаються, постійно чути контрбатарейну боротьбу наших військових з військовими окупантами. Звичайно, багато інформації надходить про ураження окупантів і підтвердженої інформації, але зброї достатньо багато. І справа в тому, що окупанти ведуть з різної зброї обстріли, і як такої більш стаціонарної, так і більш мобільної, якою можна переміщатися, і міномети, і, наприклад, установки гради, з різних точок можна обстрілювати правобережжя. Плюс, враховуючи те, що достатньо близька відстань, то можна переміщатися і обстрілювати на різній відстані, так як наблизитись можна до 2 кілометрів, обстрілювати можна з 20. Ну і вже близько місяця регулярно ведеться обстріл з авіації, керованими авіаційними бомбами, і селищ, які Кізами, Станіславська громада, кожного дня обстрілюється саме цими страшною зброєю, яка достатньо потужна, б'ють по мирним приватним будинкам. Пане Романе, із 16 травня у Херсоні скорочують комендантську годину. Чи може це якось негативно повпливати на безпеку херсонців? Якщо скорочують, значить це прораховане і продумане рішення. Я не думаю, що воно якось негативно вплине на ситуацію в самому місті, на містян. Там вже буде далі видно по ситуації. Це таке питання, я думаю, яке можна регулювати без проблем.
Останнім часом чи є тенденція евакуації жителів з Херсона, чи все ж таки ті, хто там залишилися, вони вже звикли до того, що там постійно обстріли і вживають усіх заходів, спускаються в укриття, аби не наражати себе на небезпеку? Ті, хто лишилися, це ті люди, які прийняли тверде рішення щодо того, щоб лишатися в місті, це перше. І, в принципі, сьогодні можливостей для евакуації достатньо. От, можливо, недостатньо якоїсь більш роз'яснювальної роботи, тому що багато людей похилого віку, от, людей з маломобільних, і їм потрібно адресно, можливо, пояснювати і доводити ту чи іншу інформацію. Не всі мають змогу там читати регулярно інтернет і дивитися відеозвернення. Тому тут можливо, потрібно допрацювати. Але, як ви і сказали, що основна хвиля евакуації, вона пройшла, і зараз евакуація носить такий ситуативний характер в залежності від району обстрілів і району інтенсивності бойових дій. Пане Романе, я вам вдячна за те, що знайшли час і долучилися до нашого етеру. Роман Головня, екс-заступник міського голови Херсона, керівник гуманітарного проєкту «Херсонський хаб», долучався до нашого етеру. Дякую.